Міський відділ поліції переселяється з Шевченка 13 на Кирпоноса 28. Але поки що не всі технічні питання вирішені, тому частина підрозділу залишається працювати в аварійній будівлі, повідомив на ранковій нараді у міського голови тимчасово виконуючий обов'язки начальника міського відділу поліції Руслан Ужиненко. На першому поверсі зробити кімнату для зброї, приміщення чергової частини. Владислава Трошенко попросив активізувати цей процес і готовий надати певну допомогу для вирішення технічних вимог та облаштування спеціалізованих кімнат для поліції у приміщенні міської податкової. Шевченка 13 дійсно треба експертне заключення, взагалі, що можна зробити з цим приміщенням, і воно дійсно є небезпечним. Тому, в принципі, є побажання таке, щоб чим раніше ви переселилися, тим раніше ми щось із ним будемо робити. Після звіту про роботу міського підрозділу за останні півріччя мер подякував поліціянтам за роботу, але акцентував увагу керівника на двох нагальних проблемах. Це розповсюдження наркотиків через інтернет та соціальні мережі, що супроводжується відповідною рекламою на стінах будівель та парканах міста, а також гральний бізнес, який наразі набув небувалого розквіту у Чернігові. Ця біда, вона все стає більшою. От, скажіть, будь ласка, які у вас заходи передбачаються, і це серйозний виклик, в принципі. В минулому році було направлено кримінальне провадження, це стає 307, це збут наркотичних засобів по аналогічному факту також. Це закладки, які були замовлені через інтернет. На даний час також мається провадження, але вони не прості. В такій кількості, як сьогодні існують ці гральні заклади і в такій кількості, які розповсюджуються наркотики, це ставить, скажімо, є вже якби такі нети серйозним зазіханням на честь правоохоронних органів і взагалі на честь держави, яка каже, що вона є європейська держава. Тому що це беззаконня і якби ніякої суттєвої потуг таких суттєвих в боротьбі з цими явищами, от принаймні я як міський голова реально не бачу. Знову, це не закид до вас особисто, але ж я все-таки думаю, що і вашими зусиллями можна трошки збільшити потуги от в цьому напрямку. Хоча б показати суспільству, що вам відомо про ці речі, що ви там боретесь. Чи зможе поліція у цих питаннях захистити честь мундира? Розібратися, чим відрізняється лотерея від грального бізнесу? Чи зміниться ситуація після оновлення Кабінету міністрів та очільників силових структур? Наразі ці питання залишаються риторичними, акцентував мер. На ранковій нараді традиційно розглянули відеозвіт муніципальної поліції щодо порушення фактів благоустрою, а також зупинилися на інших актуальних питаннях життєдіяльності міста.